Всім привіт! Сьогодні я продовжую розповідати про мої топ книг, які я прочитала в цьому році. Мені вони дуже сподобались, які допомагають мені створювати класний, цікавий контент. Про 5 книг я вже розповідала в попередньому відео, а в цьому відео буду розповідати про одну книгу, яка просто заміняє всі курси, всі книги про контент. Називається книга «Презентація в стилі TED». Ця книга саме про презентації, як створювати презентації, виступи красивими, класними, запам'ятовуючими. Але я адаптувала під свою нішу, під контент, і зараз розповім вам всі свої висновки. Поїхали! Є 3 найголовніші складові в створенні контенту – емоційність, новизна і незабутність. Перша – емоційність. Ви ж самі, мабуть, і за собою помітили, коли ви дивитесь якісь сторіс, рілс, на якихось ви зупиняєтесь, вам подобається, а інші, які не включають емоційну складову, вас не тригерять, вас нічим вони не зачіпають, тому ви просто пролистуєте і не дивитесь ці рілс, ці сторіс. Тому найголовніша складова класного, цікавого контенту – це емоційність. Цінність, щоб викликати емоції у людей. Друга – новизна. Мається на увазі, що потрібно придумати, віднайти якусь свою подачу, таку подачу свого контенту, якої ще немає, яка буде такою вашою ізюминкою, унікальністю. І люди будуть запам'ятовувати ваш контент і вас саме по цьому. Незабутність. Ви повинні створювати такий контент з вау-ефектом, щоб люди були такі «А, вау!» і ще й розповідали, як сарафанне радіо таке буде, ще й розповідали своїм друзям, знайомим про те, що «А ти бачив? А ти знаєш? А я там бачив десь? А я там, от в неї, іди до неї на сторінку, а там і побачиш». Ви повинні запам'ятовуватись. Про 3 найголовніші складові ми поговорили, а зараз я вам розповім іще про 7 моїх таких компонентів в створенні контенту. Вони дуже важливі і вони будуть вам допомагати, коли ви будете створювати контент. Перше, затрагуйте декілька каналів сприйняття. Зір, слух, дотик, смак, нюх, зір, візуальна картинка. Я не тільки по аудіо говорю з вами, а я візуальну картинку створюю. Слух, те, як ми говоримо, дуже важливо. Дотик, навіть за рахунок цього матеріалу можна передати легкість. Коли я буду доторкатись, то ви як начебто також будете відчувати цей матеріал. Смак, взагалі ця картинка вже передає смак. Але ви можете по-іншому робити, так, щоб хотілося з'їсти. Нюх. Навіть за допомогою візуальної картинки можна передати запахи. Ви ж, мабуть, також щось відчули, понюхали. Другий важливий компонент – це розповідати історії, наводити приклади, образи, не якісь щось абстрактне говорити людям, а конкретні приклади, конкретні історії. Так, як я вам тільки що розповідала на прикладах зору, смак, нюх, так, і тому дуже зараз популярно наводити якісь кейси, як клієнт до мене прийшов, вас це тригерить, так, нас, людей. Це тригерить саме за рахунок історій, ми можемо прийняти цю інформацію до себе та за рахунок якихось образів. Тому я вам наводжу також постійно приклади, якісь образи, тому що так легше сприймається інформація, легше, і вона як начебто осідає у нас в свідомості. Третій компонент – вражаючі факти. Тобто, якщо ви навіть наводите якісь факти, це повинні бути не якісь посередні, так? А щоб вони прям, ну, реально вражали. Тобто, там, більше, як я написала, більше 1,5 мільйона переглядів в TikTok. Через те, що якби я написала там 100 переглядів в TikTok в шапці профілю, ну, кого це взагалі тригерить? Людям такі цифри не вражають. Але переходимо до 4-го компоненту.
не перевантажуйте все-таки інформацією людей через те, що люди не сприймають дуже багато інформації, ми не можемо все запам'ятати, ми лише можемо з усієї інформації якісь три фрагменти запам'ятати чітко. Наприклад, в Reels чи там Stories це може бути якийсь твіт, заголовок. Взагалі в кожному контенті повинно бути три складових, як в будь-якій книзі, фільмі, в казці. У нас є початок, середина і кінець. Повинен бути такий сторітелінг. П'ятий компонент – картинки краще текста. Картинки запам'ятовуються набагато краще і осідають у нас в пам'яті, ніж текст. Ви, мабуть, помітили, коли ви бачите рілс з картинками, вас це більше якось емоційно тригерить, захоплює, ніж коли просто написаний текст. Але ми зараз користуємося поєднанням, так? У нас є субтитри, тому краще картинка, якщо навіть є слово десь, текст, то це не означає, що картинки не має бути. Картинка краще текста. І мої найулюбленіші, найважливіші, на мою думку, компоненти при створенні контенту. Перше, це ваш стан, ваша енергетика. Ви повинні бути самі захоплені тим, що ви розповідаєте, тим, що ви робите. Ви повинні горіти своєю справою, ви повинні бути задоволеними самими собою і натхненними самими собою. І таким чином оцей стан буде заряджати і інших людей. Ви не можете нікого надихнути, якщо ви самі не надихаєте себе, якщо ви самі не натхнені. І, знаєте, сила, вона зсередини, вона не десь ззовні, вона зсередини йде. Якщо ми отак от сядемо, то і я отак от буду розповідати, то хто мене буде так слухати? Ще так тихенько-тихенько. Ні, розправились, сіли. І починаєте розповідати, так? Сила йде зсередини. І останній компонент, який йде поруч з попереднім, з вашою енергетикою, станом, з силою, вашою внутрішньою силою, це практика. Звичайно, без практики ми скільки завгодно можемо уявляти себе такими красенями, такими класними, але якщо ми це все не проговоримо, якщо ми це все не запишемо на камеру, якщо ми це все не пропрактикуємо, так, наш внутрішній стан, внутрішнє повинно поєднуватися з зовнішнім. Потрібна практика. З кожним разом у нас буде отримуватись все краще і краще. Все. На цьому все. Я закінчила. Я сподіваюся, вам це відео дуже сподобалось. Читайте цю книгу «Презентація в стилі TED». Вона реально дуже класна. Ви просто все зрозумієте про контент, якщо ви правильно проаналізуєте. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, пересилайте це вашим друзям. Нехай вони також послухають, надихнуться і почнуть створювати класний контент. Нехай прочитають цю книгу, поділіться цією реально корисною інформацією з ними. Все, я вам дуже дякую. Цілую, люблю. Гарного дня!